9:07 в ефірі телеканалу НТБ програма про культуру та мистецтво «Артерія». Залишайтесь з нами. Мій братику, мій воїне, честь тобі, за Україну ти поляг у боротьбі. Плаче за тобою рідна твоя мати, хоче тебе чекати. Відгуки дивляться усі, загинув ти на цій війні. В серці нашім запалиш свічку назавжди, і я з тобою хоч куди. Ти завів мене в правдивий світ, нема ніякої журби. Ти зі мною є завжди, твоя посмішка і любов. Ми про тебе згадуємо знов і знов. В твоїй юстинці бачу я тебе, твої оченята і личко золоте. Ти як зірка, світи мені дорогу, прийди при потребі, приходь на допомогу. Люблю тебе. Слава Україні! Цей вірш Остап прочитав на відкритті виставки світлин свого брата, який загинув в зоні АТО. Ну, загалом виставка ставить за собою мету таку, щоб показати талант Віктора, адже він був дійсно дуже талановитим фотографом, і ці фотографії може це показати. Плюс ці фотографії – це є фактично останній рік його життя. Тобто це є події Майдану, це є події в Криму. От, і це є події вже на війні на Донбасі. От, і фактично тут навіть є його остання фотографія, яку ми вже взяли з фотоапарата вже разом з Віктором. Останнє фото з Вікторового фотоапарата – це автомобіль, на якому він їхав вивозити поранених. І він заглох, і коли Віктор вже пробував його ремонтувати, відбувся мінометний обстріл, і чого він загинув. Виставка, назва її «Від Майдану до війни». Тут представлено 35 робіт. Частково це початок йде Майдан, потім є фотографії з самого зони АТО, з війни. Поки там був Віктор, він це все знімав. Це все персональні його фотографії. Є кілька фотографій особистих Віктора, автобіографічних більше. З дружиною фотографія, з донькою Юстиною Горник. Окрім особистих світлин і фото з Майдану та АТО, представили на виставці й пости Віктора Гурніка і соцмереж. У них він ділиться власними думками щодо подій в Україні. Це в моменти, коли Віктор ще був волонтером, добровольцем. Потім уже він постив в Фейсбуці такі оптимістичні, підбадьорюючі, мотивуючі пости. То ми виділили кілька з них і також опублікували на цій виставці. Герой Віктор Гурняк навчався у 27-й школі, а потім в технічному коледжі. В 14 років вступив до Пласту. Працював в одній з тернопільських газет, був прес-секретарем і громадським активістом, редагував пластовий часопис. Згодом став фотокореспондентом і разом з друзями заснував фотоагенцію. Був одружений і виховував доньку. Разом із сім'єю проживав у Львові. Ми обоє є пластунами, ми познайомилися на пластовому таборі «Легіон». Ось Віктор, насправді, в мене старший. І ми так спочатку були перш знайомі, а потім я захопився фотосправою, і насправді також завдяки йому. От, і він мені, можна сказати, давав перші поради, допомагав там відправити перші фотографії на Уніан. І наша так співпраця пішла, і ми разом їздили працювати, знімати. Потім створили своє агентство «Люфа» разом з друзями у Львові вже. Потім разом були на Майдані, це вже останній рік, і разом їздили на війну. От, єдине, що Віктор прийняв рішення йти воювати. Я такого рішення не приймав, і так історію далі ви знаєте. Тернопіль – третє місто, в якому презентували експозицію «Від Майдану до війни». Її відкрили 2 лютого в Українському домі «Перемога». Також ці фотовиставки відбуваються по всій Україні, і навіть по всьому світу. Через те, що подібні виставки вже відбулися в Чикаго, зараз в Філадельфії планується, в Мюнхені, в Варшаві, у Львові, в Франківську, зараз в Тернополі, в його рідному місці. І далі будуть мандрувати в планах Стокгольм, інші країни Європи, по Сполучених Штатах буде мандрувати. Ось тут така ціль. Плюс показати особистість Віктора дуже багатогранно. Дійсно, через його фотографії можна побачити ту ситуацію, яка в Україні в нас протягом останнього року. І по світу, коли ми возимо ці фотографії, ми розказуємо людям про реальну картину, реальну ситуацію в країні, що було. Організувати виставки допомагають небайдужі люди.
переважно це друзі, які допомагають, які можуть організувати частково пластуни, наприклад, в Стокгольмі там просто дівчинка побачила, почала читати в Фейсбуці про Віктора, дуже перейнялася цією людиною і запропонувала зробити виставку. Тобто сама нас знайшла, сама вийшла на нас. Це дуже позитивно. Яскравий спогад дитинства, це коли мені було 3 роки. Йому відповідно десь біля 5, в нас 1-7 різниця. У нас спалахнуло таким великим багаттям, і що це багаття збудувало нам Україну таку, яку ми бачимо і бачимо. На відкритті виставки тернополянам представили і короткометражний фільм про Віктора Гурняка. Короткий фільм, такий фільм спогад з його, тобто де буде і він. Багато відео, де він є, де будуть його друзі про нього згадувати. Фільм його робили його друзі. Ну, найкраще про фільм може сказати сам фільм. От, тобто ви його зможете побачити, він не є довгий, там 15 хвилин. От, кажу, він показує його життя, він показує емоції, він показує його сім'ю, він показує його друзів. Тобто, ну, фактично показує тут таку загальну картинку під іменем Віктор Гурняк. Я б, мабуть, сказав, що він вар'ятський. А то всі кажуть, авантюрист. У нього такий цей клич був – любити Бога і Україну. Так і він тому пішов Айдар. Ну, не пафосно герой, а такий герой, який би відтворював наше суспільство. Посмішку. Серйозно. Такі поняття, як смерть і Вітя Гурняк, вони зовсім не поєднуються. Тому Вітя – це життя. Юстиночка, а як ти любиш татка? Як любиш? Так. Любиш дуже сильно? Дуже сильно любиш теж. Фотосправою Віктор захоплювався з дитинства, розповідають друзі. І завжди хотів пов'язати із цим своє життя. Його мрія стала реальністю. Я ще пам'ятаю його перші фотографії, бо ми там з Малко з ним знайомі, де він позичав фотоапарат, і він там казав, все, мені це дуже подобається, це мене це дуже пре, я хочу це. І він постійно був з фотоапаратом, тобто своїм, чужим, позиченим. Але завжди з ним, завжди був фотоапарат, завжди він фотографував, і, ну, дійсно дуже феноменальні фотографії. Я пам'ятаю на Грушевського, ну, вони стояли дуже близько, їх десь там зажали на якомусь балкончику, і, ну, тобто звідти неможливо було вийти, все горіло кругом, ну, і вони фотографували, бо їм не лишалось більше нічого робити, не могли вони втекти назад. З Сергієм Гоменюком, також тернопільський фотограф, який тут є. Ну, фотографії є дуже професійні, зважаючи на те, в яких умовах вони були зроблені, коли, не знаю, відчуття небезпеки, але, ну, дуже хороші. Віктор завжди, ну, він завжди вмів зробити хорошу фотографію. Yeah.
Віктор був справжнім патріотом своєї батьківщини. Він не зміг сидіти вдома, коли розгорталися події на Майдані, а коли розпочалася АТО, став волонтером. Збирав кошти на потреби бійців та самостійно доправляв вантаж. Влітку пішов у добровольці. 19 жовтня Небесний батальйон поповнився іще одним героєм. Віктор Гурняк загинув від мінометного снаряду, коли під обстрілом вивозив поранених у районі 32-го блокпосту в Луганській області. В останню путь Віктора проводжали тисячі людей. У пам'яті друзів він залишився добрим, веселим та завжди усміхненим. Віктор всім запам'ятався, він був дуже веселою, життєрадісною людиною. Тобто ми змогли з усмішкою говорити навіть про якісь проблеми. Їхали туди також, якось старалися не робити з того якісь трагедії, сумувати. Якось так, ну, розуміли, що може щось статися, але якось так старалися бути в позитивному настрої. І Віктор завжди цей настрій підтримував. Навіть якісь складні моменти в своєму житті, які в нього були, він завжди був усміхнений, веселий. Навіть по ньому можна було не сказати, що в нього є якісь проблеми. Він був дуже позитивною людиною. Якщо подивитися на його особисті фотографії, то всюди посміхає. Навіть на війні, якщо брати там всіх солдатів, там дуже серйозні, всіх лиця, в нього завжди посміхнене обличчя, таким, яким він був по житті. І з Вітією на Майдані була. Казав до мене: «Нестеріна, не переживайте, все буде добре». Це на Майдані було, але ще тільки на початках це. І ми зустрілися, ще не було тієї бійні, революції, ще, тільки це ще був листопад місяць. І ще оці стрічки. Вітя, як він ніс, я кажу: «Слухай, Вітя, я приїхала і нічого». То він мені нарисував ще краскою на чолі прапор. Я кажу: «Ну і що, я помію». А тут мені Вітя зав'язав оцю стрічку. Я не знала, що він отепер загине. Я її не можу розв'язати. Жалко, що такі молоді, як Віктор, пішли з життя. Але мені одного хочеться, щоб не було марно це. Щоб фінансово підтримати родину загиблого товариша, тернопільські пластуни проводять ярмарки власної випічки та виробів. Вони також заснували недоторканий фонд Юстинки Гурняк, кошти з якого вона отримає, коли стане повнолітньою. Зробити внесок для доньки героя можна було і під час виставки у Тернополі. Віктор залишив маленьку Юстинку, якій 2,5 роки, вже більше. І його друзі, ми вирішили те, що нашим є обов'язком, щоб ця дитина була забезпечена. І відповідно ми десь різними методами намагаємося, в тому числі зараз на фотовиставці також є скринька, куди можна давати якісь пожертви. Дуже багато різних акцій відбувається по збору коштів. До речі, кілька років тому Віктор Гурняк знявся у відеокліпі «Тартака та Нічлави», не кажучи нікому, в ролі повстанця у вишиванці, який загинув. Коли війна вривається у двері, не захистять слова і печатки на папері. Потрібно йти, потрібно брати зброю. І право на життя відстояти в горнилі бою. Одна біда пішла на захід, інша прийшла зі сходу. І знову сльози, знову страх, знову страждання для народу. Знову за спинами визволителі, прийшли нові карателі та мучителі. То що ж робити, сидіти склавши руки, спокійно дивитися на вбивства та муки. Чи взявши благословення в рідної мами, почати боротьбу з новими ворогами. Власть за мною, мамо, коли я загину за свою землю. Плач за мною, сестро, не кажучи нікому, що я вже ніколи не вернусь додому. Такою була програма «Артерія» цього разу. Дякую, що дивилися. До зустрічі!